Ну і сьогодні у нашій паралельній студії з нашими захисниками і захисницями спілкується наш колега Назар Довгий. Отже, Назаре, тобі слово, сподіваємось, ви теж уже у безпеці. Знаєш, Ганно, Максе, паралельну студію це вже складно назвати, тому що ми перейшли в укриття. Було б дивно, якби ворог не привітав всіх українців в цей день, в день захисника і захисниць вітчизни, ось в такий спосіб, загрозою балістики, адже чимало регіонів є червоними. Але, в принципі, ми завжди знайдемо можливість вийти в ефір, тим паче, коли у нас є гідні гості. Нагадаю, що сьогодні протягом там всього дня, протягом 6 годин нашого ефірного часу, в цьому слоті ми спілкуємося з нашими оборонцями з різних підрозділів. І, окремо далі говоримо з тими, гасло у кого є, і звучить воно наступним чином, це вірою і правдою, служимо українському народу, я вас вітаю. Доброго. Сьогодні мій гість у цій порі, це військовослужбовець спецпідрозділу Державної прикордонної служби України Анатолій, позивний НОЙ, вірою і правдою. Саме з таким девізом ви прослужили вже 27 років. Це нічого собі, ви справді професійний військовий. І знаєте, повсякчас, коли спілкуємося з нашими гостями, порівнюємо часи, як було колись, як було тепер, то ви від початків, від перших днів зазначаєте, що ви були задоволені тим, що ви робите, і свою службу. Тобто обрали фах і професію не просто так, а обдумано і, напевно, мріяли бути прикордонником. Так, після закінчення школи в сім'ї у нас не було військових, було прийнято рішення, що хочу стати військовослужбовцем, і один із варіантів це було це Національна академія прикордонних військ імені Богдана Хмельницького. От, успішно її закінчив у 2001 році, і з тих пір, вже тривалий час прослуживши, я отримую задоволення від служби, задоволенням ходжу на службу, повертаюся додому, сім'я підтримує мій вибір, тому... Знаєте, що примітно, 27 років, за фактом, ви б могли б вже і відпочивати на заслужений відпочинок. Піти, ви зазначили, що широкомасштабне вторгнення внесло свої корективи, відтак ви повернулися на службу, але серед ваших побратимів є чимало тих, хто, в принципі, не уявляє, як можна там досить тривалий час бути на відновленні, довго відпочивати, тижнями або місяцями, і всі рвуться, всі намагаються повернутися в стрій. Так. А як? За рахунок чого? Як, де ви сили знаходите? Спецпідрозділ «Дозор» – це дуже мотивовані бійці. Більша частина завжди перебуває на виконанні бойових завдань в різних локаціях. На сьогоднішній день більше 5 підрозділів перебуває на лінії зіткнення. І повертаючись, вони хочуть повернутися назад, тому що потрібно боронити нашу країну. Ви боронили і бороните нашу країну і наші кордони, а відтак ви є одним із перших прикордонників, маю на увазі, хто побачив і зустрів ворога, ну, зокрема, в 22-му році. Якими були ті перші години, хвилини, напевно, які спогади закарбувалися у вас? Хочу зауважити, що один із перших військовослужбовців, який загинув під час вторгнення Російської Федерації на територію України, це був прикордонник з пункту пропуска «Мілове». Внаслідок дій ворожого ДРГ близько 3 годин ночі він загинув. І в подальшому з перших днів мене війна застала на Харківському напрямку. З перших годин повномасштабного вторгнення я з групою військовослужбовців висунувся на околицю населеного пункту Харків. І основне було завдання – це коригувати дії ворога і боронити околиці міста Харків. Це був напрямок Циркуни. Тоді вже 24 числа ворог знаходився на околиці населеного пункту Циркуни. Ну, врешті... Участь прикордонників, як таких, це ж не лише охорона кордону, як хтось може подумати, знаєте, там ще з часів, знову ж таки, радянської доби, це прикордонні оці стовпчики, вівчарка якась німецька і автомат, да? І ми дивимося десь у далечінь. Прикордонники беруть участь у виконанні бойових завдань абсолютно різного типу, як у небі, на суходолі, так і на воді, в різних регіонах. Давайте згадаємо острів Зміїний, згадаємо вишки Бойка, відбиття і охорону. Різні регіони і локації, з чим зазвичай маєте справу? Тобто, які спецоперації виконуєте? Дійсно, на сьогоднішній день спецпідрозділ «Дозор» присутній і на морі, і на землі, і в небі. У нас є підрозділи, які займаються
операціями на воді. Це, як ви згадали, що приймали участь в обороні острова Зміїний, в відбитті вишок Бойка. І на сьогоднішній день нещодавно було висвітлено результати роботи. На жаль, на сьогоднішній день ті героїчні вчинки наших бійців спецпідрозділу не можу озвучувати. Я думаю, закінчиться війна, настане перемога і будуть складатися ще легенди про тих героїв-прикордонників, які і віддали своє життя за нашу батьківщину і боронили мужньо територію України. Знаєте, як говорять наші партнери, зокрема з військової складової там мілітарної царини, зокрема американські генерали, що тим самим країнам НАТО потрібні і літаки сучасні, і танки, артилерії, ПВО, але без розвитку технологій, саме новітніх, не може бути жодна сучасна війна. І війна в Україні, яку Росія розв'язала, це доводить. І ви оперуєте так само технологіями, ви оперуєте сучасними дронами, можна згадати ту ж саму Бабу Ягу. Ви так на цьому знаєтеся більше. Наскільки це важливий напрямок, чим можете похвалитися в цьому сенсі? Тобто з чим доводиться працювати, які цілі вражаєте? Ну, з 2003 року, з початку весни, в спецпідрозділі було сформовано окремий підрозділ, який займається експлуатацією безпілотних повітряних систем. За 4 місяці за підтримки керівництва загону, керівництва служби вдалося сформувати боєздатний колектив. І з вересня 23-го постійно підрозділи БПЛА перебувають на застосуванні. Як ми чули нещодавно, в Вовчанську був відвойований агрегатний завод. На протязі двох останніх тижнів бійці спецпідрозділу «Дозора», саме безпілотних повітряних систем, допомагали як з провізією подавлювати вогневі точки, подавлювати укриття ворожі. Тому постійно на застосуванні перебуваємо. Що ж, я дуже дякую вам за те, що ви робите. І робите це вже не один рік і навіть не одне десятиліття. Вам сил, бережіть себе, себе і побратимів. І дякую за те, що завітали. Нині працюємо в таких досить непростих умовах, але це аж ніяк не можна порівняти з тим, що відчувають практично щодня наші оборонці, зокрема і прикордонники. Отже, військовослужбовець спецпідрозділу Державної прикордонної служби України Анатолій Позивний Ной. Вас зі святом і гарного дня. Дякую. Колеги, підхоплюйте.